Колегія суддів у справі громадянина Білорусі Юрія Поліціки оголосила про самовідвід. Усе через те, що дружина головуючого судді навчалася разом із адвокатом підозрюваного у шпигунстві. Сьогодні у Чернігівському районному суді мали б слухати справу Юрія Поліціки по суті. До зали суду його конвоювали під охороною. Була з'ясована наступна обставина мною, що моя дружина Цибенко Ірина Володимирівна навчалась з захисником Дроздовим в Національній юридичній академії України в одній групі. Зазначала, перебували вони в товариських відносинах певним чином. В зв'язку з цим, враховуючи значний суспільний інтерес до зазначеного кримінального провадження, його міжнародний характер, зацікавленість посольства Республіки Білорусь у вирішенні даного кримінального провадження, весь склад, всі судді, колегії суддів в зв'язку з цими обставинами заявляють самовідвід, в зв'язку з тим, що, на думку колегії суддів, саме ця обставина може викликати у стороннього спостерігача сумніви у неупередженості складу суддів. Іншу суддівську колегію тепер визначить автоматична система документообігу суду. Нагадаємо, громадянина Білорусі Юрія Поліціку затримали у червні минулого року співробітники Служби безпеки України поблизу пункту пропуску Нові Яриловичі Рібкінського району за підозрою зборі інформації, яка стосувалася українських військових частин на сході України. У телефоні підозрюваного знайшли фотографії військових мап. Зараз чоловік перебуває під вартою, свою провину заперечує.